Ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Прибирання доріг, парків та прибудинкових територій. У Запоріжжі розпочали підготовку до травневих свят. Тисячі розкритих правопорушень. Вже 3 роки патрульна поліція на варті безпеки та громадського порядку. Перемога в подарунок уболівальникам. Запорізький «Металург» зіграв із колективом «Миколаїв-2». Коли поруч вірний друг і літати не страшно. Прибирання доріг, прибудинкових територій та парків. У Запоріжжі комунальники активно готують місто до травневих свят та початку пляжного сезону. У кожному районі вивозять листя та гілля, прибирають з доріг відсів, після зими проводять суботники. Як тривають роботи та коли планують завершити, розкаже Юлія Пасько. Чистота після зими та готовність до початку травневих свят – такі основні питання наради у міського голови Володимира Буряка. Серед присутніх – голови райадміністрації, керівники комунальних підприємств та представники профільних департаментів. Першим піднімають питання вивозу минулорічного листя та гілля. Сказати, що робота не проводилася, я скажу, проводилася, але ще не в повному обсязі, так? Тому я би наголосив на тому, що потрібно сьогодні сконцентруватися на внутрішньобудинкових територіях, там, де ще залишилися кучі сміття, яке, ну, сміття ми називаємо листям, скажімо так. Але там, де листя, там, де гілля, там вже і є сміття. Для цього у вас кошти є, час у вас теж є до кінця місяця. Активно вивозять листя, гілля та сміття після проведення суботників. Так стверджують голови райадміністрації. Кожен з них пообіцяв у строки завершити цю роботу. Щодо прибирання прибудинкових територій, то це завдання керуючих компаній та самих мешканців, якщо мова йде про ОСББ. Управителями заплановано к праздникам Пасхи побелить бордюри на придомових територіях, контейнерні площадки, дерев'я, ну, скажімо так, освіжити все. Після того, як зараз пройде дождлива погода, одразу вони приступять. Не менше уваги, наголошує міський голова Володимир Буряк, варто приділити прибиранню доріг. До кінця квітня комунальники повинні завершити роботи на центральних магістралях Запоріжжя, а також на внутрішньоквартальних дорогах. Але відсів насипали багато. Я вчора і вихідні дні, і сьогодні проїхався по місту Запоріжжю, по всім нашим районам. Але ще є деякі вулиці в районах міста Запоріжжя, на яких ще залишився відсів. Ніхто, як кажуть, тих сроків, які були встановлені, це у нас квітень місяць, да, голови райадміністрації, ніхто їх не знімав. Взимку на дороги Запоріжжя висипали більше 14 тисяч тонн відсіву. Станом на сьогодні роботи з його перебирання на тротуарах виконано на 77%, а на дорогах – на 76%. Вивезено 13 тисяч тонн відсіва і 7,5 тисяч тонн наносного ґрунту. Також на дорогах після першого етапу на 5 основних вулицях вже приступили к весенньо-літньому содержанню, тобто це і смив доріг производиться, ну і також під метально-вакуумними машинами убираємо під бордюрами. Що стосується пляжів, то невдовзі комунальники розпочнуть прибирати й там та встановлюватимуть питні фонтанчики. Ще одне питання – підготовка місць відпочинку запоріжців. З початку року з 10 міських парків та 70 скверів вже вивезли 1200 тонн сміття. Потім перейшли до кронування дерев. Найближчим часом мають відремонтувати та пофарбувати лавки. А з 26 квітня по 5 травня запустять міські фонтани та висадять квіти. Почти 2 гектара площади под цветники уже подготовлены, тендера проведены, ждем цветочную продукцию, которая приедет, и к подготовке к майским праздникам уже в мае начнем полностью высаживать цветы к 8 мая, к 9, чтобы все клумбы были уже в городе свежие. Міський голова Володимир Буряк визначив і строк виконання поставлених завдань – до 1 травня. Юлія Пасько, Сергій Чалий, ТВ5.
Більше автобусів на 29-му маршруті. Таке рішення розглядає управління транспорту міськради. Автобусний маршрут з'єднує Заводський район з центром міста та 4-м південним мікрорайоном. Працює вже місяць та користується попитом у городян. Добова виручка з перевезень свідчить про те, що і 29-й маршрут цілодобово він завантажений. Тобто зараз стає питання для того, щоб можливо додати на 29-й маршрут ще автобусів, тому що інтервал, який зараз є там 15-20 хвилин, він достатній, але в ранковий вечірній час пік цього недостатньо. Зараз працює 10 автобусів і зараз будемо передивлятися, скільки ще нам треба додати на даному маршруті. Міська влада розглядає і можливість автобусного маршруту, який буде курсувати по північному шосе новою дорогою. Її зараз будує комбінат «Запоріжсталь». Також в управлінні транспорту запевняють, після завершення будівництва трамваї 16-го маршруту продовжать працювати. Зараз триває будівництво нової дороги, яка з'єднає Заводський район з центром міста, але і відкриття цієї дороги планується, я думаю, що в другому кварталі 2019 року, але в зв'язку з цим у нас немає ніяких планів по закриття трамвайного сполучення 16-го маршруту з Заводським районом. Навпаки, ми зараз робимо пасажиробстеження, плануємо зробити пасажиробстеження, прорахувати всі ризики для того, щоб не виникало якихось незручностей для пасажирів і жителів Заводського району. Перші знаки безпеки встановили на вулиці Сікорського. Контролювати дотримання водіями швидкісного режиму тут має спеціальний прилад «Трука», який реєструє порушення на відео. Про це водіїв повинні попереджати спеціальні знаки. І вони сьогодні встановлені на небезпечній ділянці. Деталі у наступному сюжеті. Перейти через дорогу по вулиці Сікорського у Шевченківському районі – місія не з простих. Через інтенсивний рух містяни можуть простояти біля зебри доволі довго, а поспішаючи ризикують власним життям. Адже цю ділянку дороги вважають небезпечною. Лише на минулому тижні тут сталося 2 аварії, одна з яких – зі смертельними наслідками. По цій дорозі я перехожу часто, ну, слава Богу, то есть у мене на глазах і зі мною нічого не случилося здесь. Ну, взагалі, дорога, наскільки я знаю, опасно. К сожалению, у меня такое тоже было, что я встал возле пешехода, и можно было стоять час, можно было стоять два, всем все равно. То есть пока ты на пролом не пойдешь, тогда только начинает останавливаться. Аби убезпечити цю ділянку дороги, тут встановлюють спеціальні дорожні знаки, які попереджають, що швидкість руху автомобіля тут фіксують рукам – спеціальний радар. Саме встановлення цього пристрою є найкращим варіантом для цієї дороги. Адже облаштувати тут лежачого поліцейського, як хотіли місцеві жителі, не можна. Лежачие полицейские устанавливаются на всех дорогах, кроме национальных и магистральных. Эта дорога является магистральной, она является объездной в городе Запорожье, поэтому на ней нельзя установить лежачие полицейские. На этом участке будет установлено дополнительно 2 знака. Это знак, обозначающий видеонаблюдение, и информационный о том, что его расстояние будет действовать 1,5 км. Крім цього, тут планують встановити додаткові світлофори. Реадміністрація звернулася до спеціалізованої організації, яка розробить схему дорожнього руху на вулиці. Це в пределах 2-3 місяців. Це організація схеми дорожнього руху – раз, нанесення розмітки – 2 і знаків – 3. Со світлофорами це трохи довше, тому що на них необхідна проєктно-смітна документація і виділення фінансування. Саму систему відеофіксації в поліції обіцяють встановити до кінця цього тижня. За її допомогою можна буде відслідковувати порушників швидкісного режиму. Також найближчим часом труками встановлять ще на одній аварійно-небезпечній дорозі, повідомили в патрульній поліції. Встановлюються таких 2 знаки, які будуть на протязі 1,5 км попереджати, що увага попереду. Вимірювання, автоматична фіксація швидкості, автоматичне вимірювання швидкості. І в четвер планується встановити такі самі знаки на набережній магістралі. Ці 2 ділянки дороги, Сікорського, звісно, вже ж за зверненнями жителей Шевченківського району. І набережна магістраль – це є, думаю, кожен мешканець Запоріжжя знає, що це є найбільш така ризикована аварійна ділянка дороги. Ірина Дєдушева, Ігор Бахіркін, ТВ5.
Сьогодні один з найбільших торговельних центрів переповнили патрульні поліцейські. Всередину заїхав навіть поліцейський «Пріус», а серед копів – інспектори з роти тактико-оперативного реагування в повній амуніції. Утім, приводів для паніки немає. З нагоди третьої річниці з дня складання присяги патрульні поліцейські влаштували свято. Деталі від Валерія Калайтана. Патрульна поліція відзначає третю свою річницю. Саме 16 квітня 2016 року на острові Хортиця більше 500 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. Сьогодні розгорнулась ціла локація в одному з торговельних центрів. Зокрема, що відбувається тут, давайте запитаємо. Вітаю. Доброго дня. Що ви представили? Зараз я вам покажу амуніцію та спецзасоби, з якими ми відповідно працюємо. Заступаємо на службу. Значить, дивіться, у нас присутні палка резинова, гумова, заступаємо ми також з протигазами на масові заходи, використовуємо захист голови, тобто каску. Весь цей захист може кожна людина сьогодні приміряти? Так, звичайно, можуть любий підійти, приміряти, відчути себе в ролі працівника тактико-оперативного реагування. Будь ласка. Чекати, аби хтось одягнув на себе ці лати, не довелось. Серед охочих – Василь Одішвілі. Наскільки він може захищати? Від чогось загалом? Дивіться, в основному він захищає від камню, від бутилок, від палок. Саме від ударів, від ударів в основному. Угу. Отак ми і несемо службу на масових заходах. Дякую. Щоправда, бронежилет для Василя виявився трохи завеликим. Не тяжко, дуже не тяжко. Незвично, так. Саме незвично. Мені здається, що це саме через розміри. Тобто, якщо це було під мене, то це було б дуже зручно, але, на жаль, ні. А відчуваєш себе захищеним? Так, є таке. Втім, не екіпіровкою єдиною. Зокрема, є одна локація, де можна пройти алкотест, алкоокуляри. Що це таке? Зараз тут проходить акція, яка називається проект, який називається «Випробуй себе в безпеці». Він заключається в тому, що ви одягаєте алкоокуляри і відчуваєте себе як у нетверезому стані. Проект цей направлений на те, щоб зробити профілактику керування у нетверезому виді. Давайте спробуємо. Одягнувши окуляри, все навкруги попливло. Важко не те, що пройти білою лінією, а взагалі зробити хоча б крок. Спробуємо? Маленькими кроками. Якомога рівніше. Воу-воу-воу. Воно взагалі все розпливається. Ну, майже. Таке відчуття, що я хильнув зайвого. Дехто намагається пройти рівно з алкоокулярами, дехто приміряє амуніцію, а дехто дізнається більш детально про панель приладів поліцейської автівки. Це що мигалки, розговорком касвязю. Мені подобалася поліцейська машина, вона дуже крута. І дуже подобаються дуже сильно поліцейські, і вони всіх виручають, всім допомагають. І саме найкраще. За 3 роки поліцейські здійснили тисячі викликів. Об'єм роботи на одного патрульного в Запоріжжі є не меншим, ніж в Одесі, Києві чи Харкові, запевняє керівництво патрульної поліції. Нам би хотілося більше працювати по запитах громадян, по тих питаннях, які їх інтересують. Особисто для мене, так як для керівника управління в Запорізькій області, мені би дуже хотіло налаштувати і посилити роботу по превенції, по напрямку громадської безпеки. А саме це більше правопорушень, що стосується порушень громадського порядку. Валерій Калайтан, Едар Копитов, ТВ5. Громадський бюджет Запоріжжя, квантовий стрибок Шевченка та найбільший в історії камбек. Про це та інше далі у нашому випуску. Врятуємо Дніпро разом. Десятки запорізьких школярів долучились до екоакції. Навчились повзати, ходити та бігати. Тоді вперед до перемог. На призи олімпійської чемпіонки ювілейний турнір зі спортивної гімнастики фінішував у місті. Екстремальні розваги для чотирилапих. Тепер і собаки можуть політати.
Зробити місто кращим. З 1 травня розпочнеться прийом заявок на участь у проєкті «Громадський бюджет Запоріжжя». Нагадаємо, він передбачає, що ініціативні городяни можуть створити корисний для міста проєкт, зареєструватись, зібрати необхідну кількість підписів та після голосування отримати кошти на його реалізацію. Цьогорічне втілення у життя проєктів-переможців передбачено 10 мільйонів гривень. Подробиці у Катерини Данщиної. За 2 тижні стартує прийом заявок на участь у конкурсі «Громадський бюджет Запоріжжя». Так, ініціативним містянам необхідно заповнити заявку на офіційному сайті конкурсу та додати до неї опис проєкту. Також проєкт у паперовому вигляді необхідно принести до міськради і зібрати підписи. На великий проєкт, вартість якого сягає мільйона гривень, необхідно 150 підписів. За малі проєкти до 400 тисяч гривень треба зібрати 100 підписів, не враховуючи голосу автора. Також цьогоріч розширені і вікові межі як учасників конкурсу, так і тих, хто планує взяти участь у голосуванні. Цьогоріч всі, кому виповнилося на момент подачі проєктів 16 років, можуть брати участь в цьому процесі і вже свої ідеї на майбутнє втілювати за рахунок коштів громадського бюджету. На момент голосування так само всі, кому виповнилося 16 років, так само можуть проголосувати за ці проекти. Складаючи кошторис, можна використовувати цінник робіт, попередньо розроблений координаційною радою та опублікований на сайті міської ради у розділі «Громадський бюджет». При розробці кошторису потрібно враховувати, що 10% підуть на проєктну документацію, ще 10% – на інфляцію. Всього на реалізацію проєктів переможців виділять 10 мільйонів гривень. З них 50% спрямують на загальні проєкти, інфраструктура та благоустрій міста, 30% на проєкти комунальних закладів та установ, 20% на житлово-комунальне господарство та проєкти ОСББ. Про деталі розробок проєктів можна буде дізнатися із спеціалізованих тренінгів. Один проведуть вже 23 квітня, інший запланований на початок травня. Будуть відпрацьовуватись органами влади цінник робіт, додатково розроблятися, тобто ще нові з'явилися у нас якісь питання, ми будемо туди додавати. І якраз за оцими трьома напрямами, які я зараз вам говорила, загальні житлово-комунальні і комунальні заклади, будемо працювати над ідеями, щоб вони відходили трошки від інфраструктурних і допомагати знов-таки довести до подачі всі ці проекти. Під час прес-конференції експерти розповіли про статистику участі городян у проєкті та відзначили зниження активності. Це вважають через недостатню поінформованість суспільства, тож закликали і депутатів, і ЗМІ приділити більше уваги конкурсу. 16-й рік така активність була, 31 тисяча, ну там з чимось було учасників цього проєкту. Далі вже активність, бачу, 25 тисяч у 17-му році. 18-й рік, 24, от Катерина мене поправляє, 24 тисячі. Я бачу тільки недоінформованість наших громадян з цієї програми. Зараз прийоми громадян, якісь-то консультації, я починаю з тих інструментів, я кажу, ті фінансових інструментів, які в нашому місті є. Взяти участь у проєкті «Громадський бюджет Запоріжжя» можуть мешканці міста, вимушені переселенці та люди, які навчаються чи працюють у Запоріжжі, за наявністю документів, що це підтверджують. Заявки прийматимуть з 1 до 30 травня включно. Катерина Данщина, Андрій Позняков, ТВ5. Запоріжжя готується до нового туристичного сезону. Сьогодні в інформаційному туристичному центрі зібрались представники туристичного бізнесу. Головна теза зустрічі – командна робота є запорукою збільшення туристичного потоку до Запоріжжя та області. На зустрічі говорили й про те, як правильно організувати цьогорічні тури. Як ми будемо організовувати прийом туристів на внутрішньому ринку і зарубіжних. Нам це в Мелітополі цікаво, тому що ми знаходимося на юго-востокі України, на побережжі Азовського моря, де туристичний поток і на берег моря, і в наш Запорізький край ми очікуємо, що має увеличуватися. На зустріч завітав президент Національної туристичної організації України. Міжнародні стандарти, якість та сертифікація – основні теми дискусії. На думку Івана Лептуги, саме вони є наступним кроком у поліпшенні туристичної привабливості Запоріжжя. Запоріжжя демонструє дуже швидкий темп. Ми,
я вже в четвертий раз приїжджаю сюди і бачу, як швидко змінюється ставлення до туризму і швидко змінюється ставлення до подій, які можна вважати туристичними, а не тільки для місцевих жителів. І наступний крок за маркетингом, наступний крок за промоцією міста є саме впровадження системи якості. І готуємося к тому, щоб зустрічати туристів, щоб більше людей в Україні за її пределами знали о місті Запорожжі. Не тільки знали, а знали, як приїхати і що конкретно тут посетити, де жити, де кушати. Тому однозначно це правильний підхід, щоб всі вместе робити Запорожжя більш туристически привлекательным, а значит и повышать благосостояние и благополучие всех горожан города Запорожья. Запорізькому кінотеатрові імені Олександра Довженка 55. Понад півстоліття тому заклад вперше відкрив свої двері для поціновувачів кінематографу. Збудований він був за проєктом радянського архітектора Георгія Вегмана на початку 60-х років. Нині ж кінотеатр перетворився на справжній центр культурного дозвілля. Більше про нього розкаже моя колега Юлія Сенник. Ось так із червоною доріжкою та музикою зустрічає гостей кінотеатру імені Довженка у свій день народження. Сьогодні йому виповнюється 55. Перший кінозал із широкоформатним екраном відкрив свої двері у далекому 1964 році. Над його створенням працювали інженери Харківського міськбудпроекту під керівництвом архітектора Георгія Вегмана. Кінотеатр працює з 64-го року, не переставає. Славиться він тим, що у нас найбільший в місті екран. Три зала, кинотеатр, который показывает фильмы не только блокбастеры, но и арт-хаус, и исторические, и мультфильмы. У нас как бы разнообразная программа. Нині в кінотеатрі демонструють фільми у форматі 2 та 3D за допомогою сучасного обладнання. Та ще десятиліття тому стрічка з'являлася на екрані завдяки плівці. Старі проєктори заправлялися вручну. Як намотували кіноплівку на бобіну, нам демонструє Наталя Медвідь, провідний інженер кінотеатру. Тут жінка працює 18 років. Облегченные проектора, которые вот это миоптоны чехословацкие. Мы в 2002 году уже поставили здесь эти аппараты. Вот они лучше, лучше в том плане, что тише работает, потому что у них ременная передача. И на электронике все, вся работа проектора основана. Потом уже со временем как бы компания, которая нам, с которыми мы работали на, с фильмами, они нас уже предупредили, что мы с фотографического звуковоспроизведения переходим на цифровое. И поэтому администрация кинотеатра приобрела вот такие цифровые считыватели. Вот, и мы работали до 2010 года. До 2010 року в кінотеатрі працювали на ось такому проєкторі з плівкою. Нині ж працюють на більш сучасному, цифровому. Нині репертуар кінотеатру оновлюється щотижня. За роки існування його відвідали 1,5 мільйона глядачів. Та на показі фільмів кінотеатр не зупиняється. Тут проходять презентації та творчі зустрічі з акторами. Також в кінотеатрі 15 років тому започаткували фестиваль «Запорізька Сінерама». В кінотеатрі був кінофестиваль «Сінерама» до 16-го року, а з 17-го року у нас новий кінофестиваль, кінофестиваль «ЗІВ». І в цьому році це буде вже третє проведення третього міжнародного кінофестивалю «ЗІВ». 55 років для кінотеатру «Довженка» – це, звісно, дата. Ми поздравляємо весь колектив. От себя хочу сказать, что сейчас много сетевых кинотеатров, но для меня лично, как для человека, который тоже ходит в Довженко, Довженко – это кинотеатр с душой. Здесь чувствуется, что есть коллектив. 55-річчя в кінотеатрі імені Довженка відзначили концертом та показом документальної стрічки. Юлія Сенок, Олександр Гоц, ТВ5. Врятуємо Дніпро разом. Екологічна ініціатива в нашому місті проводиться восьме. Цьогоріч старт акції дали юні запоріжці. Учні 18 шкіл зібрались у палаці дитячої та юнацької творчості. Тут вчились сортувати сміття, виготовляти фільтри для води та будувати гнізда для нересту риб. Детальніше про екоподію Ірина Дєдушева. У палаці дитячої та юнацької творчості зібрались юні запоріжці, щоб допомогти врятувати Дніпро. Екозахід складався з кількох етапів. Один з них – виготовлення фільтрів для води з підручних засобів. Класично состоїть з відрамочної бумаги,
дальше вода вот так проходит, там такие вот макарошки как бы, они используют, это функция фильтра. И дальше уже чистая вода, которую можно использовать. На виготовлення фільтрів командам дали 20 хвилин. Дітям необхідно було проявити фантазію та згадати шкільні знання. Ми розвиваємося, тому от ми такого придумали. Я ж одразу чому-то вспомнила хімію, коли ми це ізучали. А потім треба просто зрозуміти, як це все зробити. Ще одним етапом екоакції було створення гнізд для нересту риби. Серед учасниць конкурсу – учениця 49-ї школи Маргарита Ісправнікова. Я вважаю, це дуже важливо вже з юних років починати турбуватися про своє довкілля. Адже ти живеш, це твій дім, і, як казав Екзюпері, прокинися, умився, прибери свою планету. І треба показувати приклад для менших дітей, що треба слідкувати, що ти робиш, як користуєшся своєю планетою, турбуватися про неї, адже вона дає тобі корисні копалини, всі ресурси для життя. Для виготовлення нерестового гнізда необхідно металеве кільце, сітка, мотузка та 10 хвилин часу. Близько 1200 гнізд встановлять у Дніпровському водосховищі вже наприкінці квітня у межах акції «Врятуємо Дніпро разом». Такі снасті допоможуть підтримувати популяцію риб. К гнезду подвязывается, допустим, баклажка, бутылка, она как выполняет роль поплавка. И за счет этого гнездо просто оно находится, скажем так, в водоеме, и оно просто плавает, то есть вверх-вниз. А если рыба откладывает, допустим, на естественный субстрат, камышовые заросли, допустим, там корни деревьев, то есть суточное колебание воды, допустим, рыба отложила икру на субстрат естественный, то есть вода упала там на 30 сантиметров в сутки. То есть икра, допустим, в этот момент оказалась на воздушном пространстве, она просто погибает. Окрім цього, під час екоакції діти взяли участь в конкурсі малюнків та змагались на стільній грі. Командам, які набрали найбільшу кількість балів, подарували сертифікати на екскурсію до рибного господарства та спеціальні жетони, які можна було обміняти на подарунки. Відзначили також і найактивнішого учасника та вручили йому цінний подарунок. Помог зробити ці сітки багатьом людям. Делали фильтры, мы играли в эту игру, я, кстати, выиграл, да, первое место занял. Что еще? Наградили пауэрбанком. Я просто поддерживал юмор среди наших участников, кстати, очень достойных участников. В этом помогали мне мои одноклассники и моя школа. Ініціаторами заходу стало громадське об'єднання «Зелений центр Метінвест Запоріжжя». Проходила акція у рамках екологічної ініціативи «Врятуємо Дніпро разом». Дуже приємно, що школьники вовлечені. І «Зелений центр Метінвест Запоріжжя», звісно ж, і в дальнішому буде все робити для того, щоб молодь міста Запоріжжя обращала увагу на проблеми, які зв'язані з нашою головною артерією не тільки в місті Запоріжжя, але й в Україні в цілому. Надіюсь, що хлопці узнають, знали дуже багато і передадуть це своїм одногодкам. Ірина Дідушева, Андрій Снісаренко, ТВ5. Скандальна виставка. У Запоріжжі презентували експозицію картин «Квантовий стрибок Шевченка». Київський художник Олександр Грєхов зобразив письменника Тараса Шевченка в образах людини-павука, термінатора, Джека Горобця та інших. У Києві виставка обернулася скандалом. Картини назвали українофобськими та зіпсували. А як на переосмислений образ Кобзаря відреагували у Запоріжжі, знає Луїза Шубіна. Шевченко – супергерой, рок-музикант або персонаж фентезі. Київський митець Олександр Грєхов створив серію картин в дусі «Що якби Шевченко був». У такий спосіб художник хотів осучаснити звичний образ Кобзаря. Ця експозиція зветься «Квантовий стрибок Тараса Шевченка», тому що автор, який намалював ці картини, він підрозумівав те, що було б, якби Шевченко був би тим самим Кені. Або тим самим термінатором, що б їх поріднювало, тобто як би він був у тілі другого одного персонажа. Донести саме бачення того, що Шевченко може бути не тільки от таким, і сприймати його творчість або його життя можна не тільки в розрізі класичної історії, а в розрізі культурологічної, тобто тієї, що близька там, молоді, для цього це зроблено. У Києві картини розмістили в метро. Виставка обернулася скандалом. Невдоволені говорили, що з Кобзаря зробили посміховисько, а один з активістів взагалі порізав плакати. Так, там був ножоносець, який пошкодив експозицію в київському метро. Також, якщо погуглити, є деякі міста
які, в яких міська влада заборонила проведення цієї виставки. Але навпаки, у мене, от, наприклад, є інформація, що така сама виставка буде проводитись у Маріуполі. Коли ми зробили анонс цієї події, до нас звернулись міста Запорізької області, тобто Приморськ, Токмак, теж з питанням, де взяти наисходники, щоб провести у себе от також. Тому є люди, які не сприймають. У запоріжців, кажуть організатори, менталітет виявився трохи іншим. Картини роздивлялися з непідробною зацікавленістю та фотографували. Дивіться, є три категорії. Перша – це діти. Діти бачать тих персонажів, що їм вже знайомі. Тобто Мастер Йода, там, Людина-павук або ще хтось. А більш зрілі люди, вони починають роз'яснювати дітям, от хто це. Тобто вони вже починають їм розповідати от про Шевченка. Це вже круто. Були більш старші люди, яких, яким це було трошки, як була там пряма мова, немного двояке впечатлення. От. Але такого, щоб якісь були скандали або ще щось, ні, не було. Запоріжанка Наталя Бабіч виставку вподобала, виокремила для себе і найвлучніший образ. Христофор Колумб. Він відкрив Америку, а Шевченко відкривав Україну в своїх творах і в художніх, і в поезії. Луїза Шубіна, Олександр Гоц, ТВ5. Поповзом до перемоги. У Бердянську відбувся четвертий чемпіонат міста зі швидкісного повзання, ходьби та бігу. Участь у змаганнях взяли діти до 2 років, а також їхні батьки. Подробиці у наших кореспондентів. Андрій Корольов, дідусь 8-місячного Крістіана, не приховує радості. Перша особиста перемога онука і друге місце в чемпіонаті зі швидкісного повзання, який відбувався минулих вихідних у Бердянську. Ми одразу поповзли за банкою варення, так що все було добре. Тренувалися? Ну як сам поповз, він буквально тиждень 2-3 повзає тільки і все. У перший день турніру змагалось 36 дітей віком від 7 до 14 місяців. Малюкам необхідно було проповзти дистанцію в 5 метрів. Щоб змусити дитину рухатися в потрібному напрямку, батьки використовували не тільки всяку смакоту, але й предмети домашнього вжитку. В нинішньому чемпіонаті найкреативнішим об'єктом мотивації була мультиварка. Ми йому даємо, коли вона виключається, ми даємо потрогати, щоб він успокоївся. Ми в ній робимо йогурт, тому він бачить, коли вона працює, йому цікаво. Коли виключаємо, даємо потрогати, він успокоївся, ми її прячемо. Ну, взагалі, стиральна машина у нас ще більше любима, але вона вже слишком велика. Її не притащили. Мультиварка допомогла Максиму в категорії до 1 року з результатом 14,3 секунди посісти 3-є місце. Перше місце у Давида Капустіна – 9,61 секунди. У категорії до 9 місяців – перше місце з результатом 22 секунди у дівчинки – Камелії Кравченко. Цікавим і не менш захоплюючим став другий день змагань. В этом году изменения следующие. Мы разбили чемпионат на 2 дня, потому что в том году было очень много участников, и малышам это некомфортно. Поэтому для их комфортно мы разбили чемпионат на 2 дня. В первый день у нас малыши ползают, а во второй день у нас будут малыши ходить и бегать. Дітлахам віком від 1 до 2 років необхідно було пройтися або пробігти дистанцію в 7 метрів. З більш ніж 80 учасників кращий результат показала Емілія Дороніна – 4,42 секунди. Але не тільки малюки змагалися на швидкість. Мами і тата також могли спробувати свої сили в повзанні. Одна з найактивніших – сім'я Петрик. Варвара приймала участь як в категорії бігунки, ходунки. Нам год і 2 місяці, і вона показала хороший результат, пройшла за 9 секунд. В общем, ми залишилися результатом довольні. Мама участвувала, мама була, треба було проползти на коленках. Результатів ще не знаємо, тільки доучаствував папа. Папа теж участвував. Надо было проползти на вот так вот, задом наперед. Папа показав теж хороший результат, сподіваємося на якесь призове місце. У підсумку серед батьків Вадим посів 2-є місце. Христина завоювала 1-є місце серед матусь. Як маленьким, так і дорослим призерам і учасникам змагань вручили медалі, грамоти та цінні призи. Дмитро Злушевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.
Іноді собаки проводять свої будні веселіше за деяких людей і навіть можуть дозволити собі політати на параплані. У Шанхаї близько 1500 чотирилапих піднялись у небо разом зі своїми господарями. Улюбленців чіпляли до людей за допомогою спеціальних страхувальних ременів, і потім вони разом могли насолодитись краєвидами. Організатори вважають, що такі заходи допомагають зближувати людей та собак. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось.